можемо. Доброго дня. Гадаю, у вас чудовий настрій для творчого натхнення. Сьогодні ми проведемо майстер-клас по розпису декоративної тарілки. Для цього нам необхідно це сама декоративна тарілка, маркер або лайнер, щоб зафіксувати центр та контур, який ми обрали візерунку. Кісточки декоративні, щоб наносити фарбу і контур. Фарби різних відтінків, щоб зробити наш візерунок насиченим і ярким. Також контур, щоб підкреслити наші геометричні лінії. Палітра, на якій ми будемо змішувати наші відтінки. І також в кінці фіксатор, щоб закріпити весь наш творчий процес на тарілці. За допомогою лайнера або маркера, також округлої форми або малярної стрічки, ми знаходимо центр. Після того, як ми завершили наш контурний візерунок, ми приступаємо до самої цікавої нашої роботи. Ми будемо розмальовувати наш візерунок фарбами, які я показувала раніше. Після того, як ми нанесли наш фоновий візерунок, ми приступаємо до контуру. Вибір контура залежить, якщо в нас світла фарба, ми можемо виділити її або темним контуром, або срібно-золотим, або мідним. Якщо в нас світла фарба, ми виділяємо темним. В нашому випадку ми використовуємо срібний відтінок контура, тому що ми вибрали відтінки неба. Це дуже гарне поєднання кольорів. Після того, як ми закінчили розпис нашої тарілочки, ми дали підсохнути їй десь 20-30 хвилин. Після чого нам необхідно скрити її акриловим лаком, щоб фарба трималася довше. Після цього ви отримали ось таку декоративну тарілочку, яка буде гарно прикрашати ваш інтер'єр будинку. Якщо ви хочете використовувати цю тарілочку для їжі, вам необхідно використовувати фарби, в складі яких входять нешкідливі речовини.